Харківський завод НВП-система на базі виробничого об'єднання «Комунар» за радянських часів виробляв понад 3000 телевізорів «Берізка» і «Оскар» щомісяця. На початку 2000-х років на ньому стався занепад. У 2018 році заводу «Система» пощастило. Завдяки фонду держмайна завод отримав ще один шанс. Адже на відміну від багатьох інших забутих після розпаду Радянського Союзу підприємств, приватизація врятувала систему. Завод обрала та отримала у якості головного офісу компанія «Автоентерпрайз». Провідний виробник та оператор найбільшої в Україні інфраструктурної мережі зарядних станцій для електричних авто. Саме тут зародився початок української електромобільної революції. Наша країна є одним зі світових лідерів за темпами переходу населення на екологічний транспорт. Головною причиною цього стала наявна інфраструктура у вигляді однієї з найбільших в Європі мережі зарядних станцій. Це дозволяє користуватися електричним авто будь-де, будь-як і будь-коли. На сьогоднішній день усі станції розробляються та створюються саме тут, у Харкові. Усе це народилося з ідеї та палаючого натхнення однієї людини – Дмитра Ніконова. Ось це завод по виробництву зарядних станцій «Автоентерпрайз». Мене часто питають, а що було раніше? Ось таким в керування я отримав цей завод – грудою металобрухту. Це місце, де ми випробуємо зарядні станції перед їх виробництвом. Ми на третьому поверсі, і тут виробляються найсучасніші в світі зарядні станції для електромобілів. Тут працює більш ніж 200 працівників. Це адміністративна частина. Тут працюють ті, хто контролюють склади, контролюють постачання та інші системи і живлення для нашого виробництва. Ми на п'ятому поверсі. Це інтелектуальний центр нашої компанії. На цьому поверсі працює біля 50 людей, які дуже інтелектуальні. Це інженери, програмісти, конструктори, різні розробники різних систем і так далі. Наразі завод щодня виробляє флагманські зарядні станції. Домашня АЕ Station, публічна АЕ Station, АЕ Charge Complex, Charge Complex K. Та проєктує нові інженерні та програмні рішення. Саме тут живуть українські інновації. На тому ж місці, де колись виробляли відомі на весь Радянський Союз телевізори «Берізка». Зараз створюється майбутнє. Ми продовжуємо традицію залишатися найкращими.